торти з українською чорницею п'ють не менш ніж в 6-7 країнах Європи. В Польщі, Германії, Франції, Іспанії, скандинавські країни, Австрія. Я маю честь представляти підприємство «Рівний холод». Останніх 15 років підприємство переорієнтувалося на виробництво замороженої продукції, яку ми купуємо в наших рідних поліських лісах. І експортуємо майже усі країни Європи. Найбільший обсяг – це експорт чорниці, це наш є унікальний продукт. Наш експорт складає більше 4000 тонн. Зараз є досить багато українських виробників, які тільки купляють лісову ягоду, вони її тільки заморожують, не сортують, пакують і продають по ціні класа пюре до Польщі. До Польщі, до Германії. За низькою ціною по класу пюре. Але, наприклад, Данон таку ягоду зовсім не купує. У принципі. Тому, якщо ви хочете працювати з Даноном і ігроками класу Данон, то це правила іншої ліги. Це інші прибутки, але це інші правила. На сьогоднішній день наша співпраця з Даноном проходить по двох напрямках. Це чорниця і ожина. Коли стоїть питання виробництва йогуртів, де дуже важливо мікробіологія, дуже важлива висока якість, тому що це молочна продукція. І тим більше, що ця продукція споживається і дітками. Для Данони ми обов'язково проводимо якнайшвидше збирання, миття, дуже низькотемпературну заморозку і якби складування цієї продукції. Весь цей період має бути абсолютно мінімізований в термінах. Всі ці процедури повинні проходити якісно, миттєво і професійно. Україна є сировинною базою. І якість переробки – це головна проблема. І це ця проблема саме та, яку ми вирішили разом з «Рівним холодом». Не тільки якість сировини. Важливо у співпраці з Данони – це якість виробництва, це чистота виробництва. Навіть якщо ти можеш запропонувати якісну продукцію, але ти не покажеш, що ця якісна продукція виробляється в якісному місці, в чистому місці, коли ти не своєчасно можеш виконувати свої зобов'язання, тоді ти стаєш нецікавим. Пункт перший. Чи є бажання у людей щось змінювати, кудись рости, кудись розвиватися? Я можу сказати, що «Рівний холод» з тих підприємств, з ким ми намагались працювати спочатку, вони пішли уперед. Сама основна перешкода – це те, що робиться в наших головах. Тому що ми вийшли з радянської системи. Ця радянська система документалізовано була фантастично правильна. Але насправді в житті, в практиці недотримання цих вимог теж було як правилом життя радянської системи. І тому це основне, що треба було зруйнувати в нашому колективі. Що робити те, що написано, сказано, так має бути зроблене. І не інакше. Ми допомагали їм будувати процес. Що і як, на якому кроці повинно бути зроблено, для того, щоб отримати кінцевий продукт високої специфікації. Коли ти можеш зробити продукцію для Данони, кращої візитної карточки для інших європейських підприємств просто не існує. Чим для мене особисто подобається ця робота? Це робота з продукцією, з вітамінами, з енергією. Ми даруємо енергію для дуже багатьох людей.